тепер про реакцію українців за межами Києва. Луганські комуністи вийшли до будівлі облдержадміністрації, щоб засвідчити своє бажання єднатися із Митним Союзом. Втім, через судову заборону мирне зібрання розігнали. Під комуністичними прапорами виступали і у Миколаєві, однак у інших містах вирують Євромайдани. І інформацію із регіональних мітингів збирала Катерина Полякова. Від неї подробиці. Катю, добрий день. Отже, які настрої на цю мить у найбільших українських містах? Доброго дня, Віталію. Луганчани протестують проти підписання асоціації з Євросоюзом. Місцеві мешканці перейшли до будівлі облдержадміністрації, хочуть угоди з Росією. Втім, нещодавно виконком Луганської міської ради подав позов до суду з вимогою заборонити будь-які масові заходи на території міста. Комуністам не пощастило першим. Вже зранку будівлю адміністрації охороняли близько 20 співробітників міліції. Тому мирне зібрання містян сьогодні розігнали ще до його початку. Втім, люди перейшли до парку імені Шевченка навпроти обладміністрації. Але й там правоохоронці обмежили простір для дій, узявши активістів у коло. Я прийшла сюди, щоб виразити свій протест проти Майдану, проти вступлення України в Євросоюз. Ми будемо карабкатися самі, а в Євросоюзі нам допоможуть утонути. І все. Єдине, нам ніхто не дасть 3000 євро зарплату, поскольку її требують заморозити такою, як вона є зараз. У Миколаєві комуністи теж вийшли на вулиці. Вони розташувалися поруч з місцевим Євромайданом, принесли з собою прапори комуністичної партії та російського блоку.